підсумкової програми новин на телеканалі «Віта». На відміну від східних регіонів, для Вінниччини тиждень видався одним із найспокійніших за останні декілька місяців. Хоча не обійшлося без мародерства та провокацій. Зокрема, у підприємців області шахраї вимагали компенсацій за псевдозаслуги перед Майданом. Про це та інше далі у постфактумі. Коли та наскільки оподаткують пенсії депозити українців? У Вінниці обживаються переселенці з Криму. Брат загиблого на Майдані – Героя Небесної Сотні, міняє паспорт. Вже з 1 липня пенсії та депозити українців оподаткують. В уряді пояснюють, додаткові збори торкнуться заможних українців, тих, що отримують пенсію більше 10 тисяч на місяць. А прибуток з депозитів обкладуть збором, якщо він перевищить 100 тисяч гривень. Податок стосуватиметься відсотків, а не тіла депозиту. Деталі про нові податки знає Тетяна Орлова. Пенсії українців оподаткують з 1 липня. Проте звичайним громадянам турбуватись не варто, кажуть у пенсійному фонді. Нововведення стосується суддів, прокурорів та народних депутатів. Ті, які отримують більше 10 тисяч, різниця та після 10 тисяч будуть обкладатися податком на доходи фізичних осіб. Від 15 до 17 відсотків. Це буде визначено постановою Кабінету міністрів. Таких у області близько 100 осіб. Щодо зарплат громадян і доходів підприємців, жодних змін не відбудеться. Дана система впровадження оподаткування не розповсюджується на суб'єктів підприємницької діяльності, в першу чергу тих, які працюють на спрощеній системі оподаткування і сплачують єдиний податок. Дана система не розповсюджується на зміри ставки оподаткування податку на доходи фізичних осіб тих найманих категорій працівників, власне, які є, тобто 15%. А от тим, хто має пасивні доходи, поділитись прибутками з державою доведеться. На дивіденди, роялті та прибутки від інвестицій нараховуватимуть 15% податку, обкладуть митом і доходи з депозитів. Все, що буде перевищити 20 706 гривень до 248 тисяч, буде оподатковуватись 15%. Від 248 тисяч до 482 буде оподатковуватись за ставкою 20%. Більше 482 буде оподатковуватися за ставкою 25%. Банківські установи перераховувати кошти в бюджет не будуть, кажуть податківці. Подаватимуть у податкову лише відомості про нарахований податок. Громадяни зобов'язані будуть самостійно подавати декларацію до 1 травня і буде проводитись річний перерахунок. Непопулярні збори уряд вводить передусім для небідних громадян. Цими грошима лататимуть дірки у бюджеті. За оцінками експертів, затягнути паски українцям доведеться щонайменше на рік. Тотальну економію підтримали депутати Верховної Ради. Вже наприкінці тижня парламент вніс декілька змін до урядового антикризового пакету законів. Ставку на ПДВ операції з постачання ліків знизили з 20 до 7%. Крім того, автівки з об'ємом двигуна вище 2,5 літрів подорожчають через підвищення акцизу вдвічі. Урядову економію відчують і у Вінниці. Заплановане на наступний рік безкоштовне харчування старшокласників у їдальнях відмінили, так і не встигнувши розпочати. Все через відміну державної субвенції у майже 5 мільйонів гривень. З цієї ж причини без ремонту поки що залишиться проспект Космонавтів. Його реконструкцію відтермінували на невизначений термін. Економити або ж платити більше тепер доводиться власникам автотранспорту. Ціни на АЗС злетіли слідом за курсом валют, але невиправдано високо. У завищенні цін на пальне українських нафтотрейдерів запідозрив Антимонопольний комітет України. Майже на гривню на кожному літрі. Підозра з'явилася тоді, як низка АЗС синхронно і на однаковому рівні піднімали ціни. В Антимонопольному комітеті України вважають, що така цінова політика невиправдана, а оператори на ринку отримали сотні мільйонів гривень надприбутків. Тому в комітеті радять АЗС знизити ціни. На це операторам виділили 10 діб. Після підняття цін на пальне Олексій з водійського крісла пересів на громадський транспорт. Говорить, машиною користується у крайньому випадку. Хоча долати 30 кілометрів з дому до роботи довго та незручно, але дешевше. На сьогоднішній день я заправлявся на заправки, получилось літр 92-го 14,29. Тобто, якщо я їжу по 60 км в день, то виходить мені в итоге
ну, грубо говоря, в месяц обходилось где-то 1500, сейчас будет около 2200. Ціни на популярні бензини і дизпальне за останні кілька місяців зросли майже на 3 гривні за літр, а це на гривню вище ринкової ціни, вважають в Антимонопольному комітеті України. Так, наприкінці січня літр 95-го стартував з 10 гривень 40 копійок. Сьогодні середня ціна – 14,40, і це не край. Крупні фірми, які контролюють ринок пального, підвищували ціни практично одночасно та встановлювали їх майже на одному рівні. Антимонопольний комітет України вбачає в цьому картельну змову, тому рекомендує автозаправним компаніям переглянути ціни у 10-денний строк. Інакше візьмуться за справу більш жорстко. За зловживання монопольним становищем або за антиконкурентні узгоджені дії передбачено законом України про захист економічної конкуренції штрафні санкції у розмірі до 10% виручки суб'єкта господарювання за попередній рік. Таким чином, рекомендації Антимонопольного комітету направлені, очікуємо. Підняття цін пов'язане із зростанням курса долара та євро, твердять власники автозаправних компаній. Україна свого пального майже не виробляє, імпорту на ринку 70%, а його доводиться купувати за валюту. Більше того, вартість нафтопродукту у виробників порівняно з початком цього року зменшилось на 8-10 центів, бо впали ціни на нафту. Якщо антимонопольний комітет дав таке завдання, значить ціни повинні бути врегульовані, і ціни будуть врегульовані відповідно до того, до ринкової ціни. У нас зараз ринкова ціна. Експерти сподіваються, ціни на пальне впадуть після того, як стабілізується курс гривні відносно долара та євро. А це стане можливим після виділення Україні міжнародної кредитної допомоги. Перший транш від МВФ чекають уже у травні. Майже 122 тисячі гривень допомоги отримає кожна з родин загиблих на Майдані героїв. Так вирішили в уряді наприкінці березня. Виплати призначили на квітень, щоправда, поки не відпрацювали механізм виділення грошей з бюджету. Тим часом Вінницький департамент соціальної політики вже виплачує постраждалим вінничанам допомогу. По 25 тисяч гривень викроїли з бюджету міста депутати Вінниці. Родині загиблого Максима Шимка виплатили 100 тисяч. Більшість тих, хто постраждав, продовжують лікуватися. Новина про розстріл снайперами євромайданівців сколихнула увесь демократичний світ. Шок та тривогу за життя протестувальників передусім відчували ті українці, родичі яких в цей час перебували на місці сутичок. Серед них вінничанка Галина Рудик. Її чоловіка Миколу 18 лютого важко поранили у голову. Куля потрапила йому в око, вона зачепила зоровий нерв, ну і залишилася в голові. Професійний марафонець Микола Рудик на початок революційних подій перебував на змаганнях у Франції. Повернувся у грудні і одразу поїхав на Майдан. Після поранення, каже Галина, 2 дні перебував у лікарні Києва. Після того його доправили до Польщі. Вони зробили дуже складну операцію, вилучили звідти кулю, все. Операція дуже складна була, багато годин вона йшла. Польські лікарі фактично врятували йому життя, тому що він знаходився крок від смерті. Буквально тому, що куля, ну, вона знаходилась, нейрохірург сказав, що буквально 2 міліметри від життєво важливої зони. Якби куля попала в цю зону, то він би вже не жив. Чоловік 2 тижні перебував в реанімації. Через ускладнення лікарям довелося робити ще одну операцію. Коли зміряли йому черепний тиск, то при нормі 150 в нього було за 400. Тоді прийшлося робити вже другу операцію. Забрали цей крововилив, висмоктували цю кров і поміняли йому кришталик, тому що вже пішла глаукома, пішло вже відмиральна тканина. Микола Рудик отримав найважче поранення серед постраждалих на Майдані вінничан. Його дружина Галина каже, була вражена тією кількістю людей, які прагнули допомогти родині. Надсилали гроші небайдужі зі всього світу. Підтримують її чоловіка і в мерії. Таким, як Микола, з бюджету Вінниці виплачують 25 тисяч гривень. Для того, щоб отримати матеріальну допомогу, необхідно звернутися до департаменту соціальної політики, відповідно написати заяву власноруч, а також подати необхідні документи. Це ксерокопія паспорта, ксерокопія ідентифікаційного коду, обов'язково довідка, яка підтверджує, да, чи це було якесь поранення чи контузія, і відкритий соціальний рахунок. Що значить соціальний рахунок? Це рахуночок, на який буде перерахована відповідна сума. Чому саме соціальний? Тому що він не передбачає зняття відсотків. Тобто вся сума, яка йде на рахуночок, вона знімається тим, кому назначена дана допомога.
17-річний вінничанин Андрій Гордієць допомогу вже отримав. Його поранили на столичному майдані в один день з Миколою Рудиком. 18-го числа, коли перший раз «Беркут» пішов у наступ, вони почали закидувати нас світлошумовими гранатами. І граната потрапила прямо під ногу і взірвалася. Розірвало штани, берці і декілька осколків потрапило в ногу. На Майдані там мене зашили, вже приїхав в Вінницю, тут зняли шви і продовжили лікування. У мене мерця задіта і постійно німіє нога і болить. Тому зараз ще лікуюся. Студент Андрій Гордієць каже, в планах зробити операцію, аби не кульгати. Продовжити спортивну кар'єру, за словами рідних, сподівається і Микола Рудик. Його родину соціальні працівники знайшли самі. Гроші виплатять, як тільки він повернеться з лікування. Допомогу від мерії отримала і сім'я загиблого Максима Шимка, які вирішили депутати 100 тисяч гривень. Родичі ще одного героя Небесної Сотні відмовляються від громадянства Росії. Олег Бризденюк з Вінниччини 12 років разом із сім'єю прожив у Санкт-Петербурзі. Але коли його брата Валерія вбив снайпер на Майдані, вирішив повернутись у рідну Жмеринку. Тепер він та двоє синів отримують українське громадянство. Але, як запевняє Олег Бризденюк, смерть брата не єдина причина переїзду на батьківщину. Цей ранок для маленьких Олександра та Іллі незвичний. Племінники загиблого героя Небесної Сотні народилися у Росії. Тепер вперше йдуть навчатися до української школи та садочка в Жмеринці. Я сподіваюся, цей дітки нам допоможе далі для того, щоб він себе відчував тут комфортно і затишно. На своєму першому уроці старший Сашко трохи розгублений. Ілля навпаки. До садочка йде із посмішкою та розповідає дітям, звідки приїхав. І я мене звуть, а приїхав я з Росії. Хлопці переїхали із Санкт-Петербурга, тому зовсім не знають української, але викладачі запевняють, малеча адаптується швидко. Тим паче, спочатку навчатися вони будуть за спрощеною системою. У нас є домовленість з класоводом, де буде навчатися дитина, по питанню додаткових занять з української мови та літератури і поступового переходу до навчання на українській мові. Переїхати усією родиною до Жмеренка та відмовитися від російського громадянства Олег Бризденюк вирішив після того, як на Майдані вбили брата Валерія. Але це не єдина причина повернення на батьківщину. Не совсем порядочные поступки по отношению к Украине российской власти, не российского народа, а российской власти. Я не могу оставаться гражданином Российской Федерации, мне точно, однозначно, точно я собираюсь как можно быстрее отказаться от гражданства Российской Федерации. Найбільше переїжджати до України боялася дружина Олега. Її відмовляли родичі та друзі, але вона погодилася. Хоча поки що відмовлятися від російського громадянства не збирається. Мені треба подумати. Я ще до кінця не готова, як мій муж на це смотрить. Я ще все-таки, у мене ще є там такі моменти, які треба вирішити. Коли я збиралася сюди, всі говорили, що куди ти збираєшся, тут там стріляють, вбивають. Я говорю, що ви таке говорите? Свій російський паспорт та свідоцтва про народження синів Олег уже відніс до міграційної служби. В мерії запевняють, всіляко будуть сприяти, аби родина Бризденюків якнайшвидше отримала громадянство України. Ми попросили наші служби міграційні, вони сказали, що допоможуть без ніякої черги, без ніяких бюрократичних проволочок. Олег уже почав шукати роботу та житло. Він переконаний, в Україні його родині буде краще, аніж у Російській Федерації. Переїжджають до Вінниці із Криму також люди, які не погоджуються із політикою Російської Федерації. Донька полковника Мамчура, командира 204-ї бригади тактичної авіації, що дислокувалася у Бельбеку, нині навчається у Вінницькому медичному університеті. Цього тижня полковника нагородили відзнакою Вінницького міського голови за честь та мужність. Нагадаємо про Юлія Мамчура та його підлеглих. Україна дізналася, коли авіачастина в повному складі та під національними прапорами, співаючи гімн України, пройшла крізь лави озброєних окупантів, солдатів Російської Федерації. З національним прапором і під гімн України прориваються військові на литовище Бельбек крізь кордон озброєних російських солдатів. Попереду рішучий полковник, незважаючи на попереджувальні постріли, вимагає від зелених чоловічків відступити. Це відео сколихнуло країну. Невдовзі стало відомим і ім'я відчайдуха – Юлій Мамчур, командир 204-ї бригади тактичної авіації. Героїзм військового з Криму оцінили у Вінниці, нагородили найвищою відзнакою. 22 березня, коли був штурм частини,
Його заарештували російські військові і фактично 4 дні його тримали в полоні. І він дійсно піддавався такому досить серйозному тиску, але він не зрадив присязі, не зрадив народу України. Вчинити інакше він і не міг, так говорить донька Юлія Мамчура Дар'я. Їй вінницькі депутати і віддали нагороду. Я знаю свого батька, тому це було передбачено такий вчинок. Ну, звичайно, горжуся, але тоді ну, злилися, тому що це не було ну, відомо, як це могло закінчитися. Тому, звичайно, дуже нервували, тому злилися навіть якийсь час. Це дуже приємно для нас. Це важливо за таку підтримку, що це все було якби не зря. Забрати почесну відзнаку особисто Юлій Мамчур не зміг, хоча депутати і запрошували. Сьогодні він у Миколаєві. Де буде завтра його частина – невідомо. А от Дар'я майбутнє своєї родини знає точно – житимуть у Вінниці. Каже, і місто гарне, і люди приємні. Діти ще одного полковника української армії, що служив в Криму та залишився вірним присязі, проживають у Вінниці. Сюди малечу привезли, аби вберегти від небезпеки. Тепер двоє дівчаток гостюють у своєї бабусі. Старша навчається у 6-й школі, менша відвідує дитячий садочок. Загалом із Криму до нас переїхало 400 людей. Більшість – то кримські татари. Кримські переселенці облаштовуються у Вінниці. Фатіма – мама 8 дітей. Очікує народження ще одного малюка. Родина місяць, як переїхала з Криму до Вінниці. Так, проблеми були з виїздом, тому що поїзди були, ну, ми бачили, і я приїхала, коли були пусті, але білетів чомусь не продавали. Салік – син Фатіми. Хлопчик нині навчається у 26-й школі в одному класі із своєю сестричкою. Мама каже, жодних бюрократичних перепон із влаштуванням дітей на навчання не було. Важче було домовитися безпосередньо з малечою. Перші дні було важко їх сюди навіть заставити йти, змушувала, тому що вони дуже нервували, не знали, як їх сприймуть, але, дай Боже, все гаразд. У новій школі Салік вже обрав для себе улюблений предмет – це історія України. Йому подобається і вчителька, і наука. А от гуртка з греко-римської боротьби не вистачає. Стосунки з однокласниками у хлопця гарні, але справжнього друга знайти ще не встиг. Діти їх сприйняли, і стосунки, я не можу сказати, що напружені. Але, звичайно, що щодо самої адаптації дітей, їм дуже важко. Тому що інше місто, інші умови, ну все інше. Збирати дітей Фатіми на навчання допомагали волонтери, а також учні та колектив 26-ї школи. У матусі 5 школяриків. Наразі не всі ще мають спортивну форму, а от канцтоварів більш як досить. Вирішили питання у школі із харчуванням дітей. Єдине, що враховуючи їхнє світобачення, їхні релігійні переконання, то трошки раціон їхній міняється і трошки міняється меню. У школі вже навчається 6 дітей-переселенців. Деякі через переїзд пропустили кілька тижнів школи. Тепер нас доганяють однокласників. Додатковий час діти мають можливість звертатися. Вони цим не дуже охоче користуються, тому що це для них додаткове навантаження навчальне, але принаймні ми не відмовляємо. А загалом у вінницьких школах навчається 21 дитина з Криму. Російськомовні – у спеціальних лінгвістичних класах чи російськомовних школах. Троє малюків відвідують місцеві дитячі садочки. Дані всі діти приймаються відповідно без електронної черги. Для даної категорії дітей повинні бути сприятливі всі умови для їхнього навчання в як в загальноосвітніх школах, так і в дошкільних навчальних закладах. На руках Людмили Хмель тепер двоє онук – 12 та 5 років. Син жінки – український військовий, служив в Криму, залишився вірний присязі і тепер продовжує службу у іншому регіоні. Мама дівчаток залишилася на півострові, а малечу подалі від небезпеки привезли до бабусі. На моїх руках, на моїх очах, які я не бачу. Але нічого. Мені син каже, ти дуже скучала за онуками, ну то тепер маєш, будеш з ними гратися. Ну нічого. Своя ноша не тягне. Маленька Хілена із задоволенням ходить до дитсадка. Знайшла нових друзів. Все добре, каже дівчинка. Лише хотілося б поряд мати батьків. Я вже папу ніколи не бачила і вже хочу його увидіти.
Сейчас увидит, да? Но він бачить, проходить службу. Он летом только приедет с мамой. У Вінниці навчилися шити хіджаби. Так називається національна мусульманська хустка. Носити її східних жінок зобов'язує шаріат. Тепер у незвичному для України вбранні вони з'являтимуться на міських вулицях. Серед переселенців з Криму, які оселилися в Вінниці, є татарки. Саме для них дві майстрині й пошили національне вбрання. Вінничанки шиють хіджаби для татарських жінок, що переселилися до нас з Криму. Традиційних ісламських хусток попросили виготовити 20, та волонтерки нашили удвічі більше. Кажуть, щоб було на заміну. Це стало такою цікавою для нас досить практикою, такого ми ніколи не шили, але вивчити додаткову культуру тих людей, які проживають разом з нами на одній території, це досить позитивно для нас, хоча сумно, що в такій скрутній ситуації нам довелося вивчати. Хіджаби виготовили за зразком, який швачкам передали татарки. Усі одного розміру. На кожну пішло 2 години роботи. Окремо туба – ховати шию та обличчя, та верхня накидка, що приховує форми тіла. Трикотаж, він тягнеться, тому я думаю, що він навіть там і на дитину 12 років, і на жінку дорослу він спокійно сідає. Тканина – натуральна бавовна. Необхідні 45 метрів довелося шукати через інтернет, бо у Вінниці такою бракувало. Полотно має бути приємним на дотик та не пропускати повітря, щоб вберегти жінку від спеки. Оздоблювати хіджаби майстрині не наважилися. Вичитали, до прикрас у мусульманок багато вимог. Вишивка і оздоблення використовуються частіше молодими дівчатами. І молодим дівчатам дозволяється більш відкритий хіджаб носити, відкривати трохи волосся і повністю обличчя. Ірина Вітюк погодилася стати моделлю. На ній швачки підганяють хіджаб до ідеалу. Традиційний ісламський одяг дівчина одягнула вперше у своєму житті. Комфортно, навіть прохолодно. Як на диво, якась магія сталася, тому що я думала, що я вдягну накидку, цю трубу, як називається, накрию голову і буде дуже жарко. Насправді зовсім комфортно, досить затишно. Втім, Ірина зізнається, традиційний український одяг все одно рідніший. Я краще одягну вишиванку, це для мене, для моєї душі ближче. Дівчата кажуть, зроблений ними хіджаб відповідає усім нормам шаріату. Відкритими залишаються лише кісті рук та обличчя. Якщо виходять, наприклад, оточуючі, особливо чоловіки, в такому випадку тут є внутрішня частина, труба така, якою можна підняти і закрити обличчя. Гроші на тканину для хіджабів збирали усім миром. Допомогли спонсори і волонтери. Разом вдалося скласти необхідні 2,5 тисячі гривень. Вінничан рятуватимуть у нових швидких. Автопарк екстреної медичної допомоги області поповнився 40 таких автомобілів. Кожен укомплектований новітнім медичним обладнанням. У Вінниці перші 9 карет швидкої допомоги вже проходять необхідне документальне оформлення. В експлуатацію їх ввести планують вже з наступного місяця. Міні-лікарні на колесах. Такими швидкими поповнився автопарк міської станції екстреної медичної допомоги. На них очікували ще до нового року. Затримки із доставкою виникли через ситуацію в країні. Наразі 9 реанімобілів вже на базі, ще 3 на під'їзді. Це машини для перевезення хворих, реанімації та традиційні швидкі. Ці автомобілі підуть на заміну тих автомобілів, які вже давним-давно спрацювали свій ресурс, я маю на увазі знайомим нашим вінничанам Тойотам, яким вже по 19 років, і вони вже вичерпали декілька разів свій моторесурс, і старим автомобілям «Газель» 2000-2004 року введення в експлуатацію. Швидкі оснащені за останнім словом техніки. У них все прораховано до дрібниць. Обладнання дозволяє просто на вулиці застосовувати інтенсивну терапію. Освітлення зовнішнє, тому що працюємо в темний період доби, на десь надзвичайні події, ДТП, там, де нам необхідно подивитися не в автомобілі, а на проїжджій частині. Клімат-контроль в салоні, кисневе забезпечення, дефібрилятор з кардіомонітором лікарі лагідно називають своєю гордістю. Він підтримує роботу серця пацієнта в дорозі. Не виникає проблем із тим, як забрати людину з квартири. Якщо ми не можемо розвернутися нашими носілками, це часто в під'їздах наших будинків, то використовується цей стільчик. Хворий садиться на стільчик, є ось рівні, які можна пристебнути хворого. Один стає
ззаді за спинку, другий бере за ручки і таким чином хворий виноситься до автомобіля. Поповнений автопарк швидких на 80% забезпечить потреби міста. Та головне, у станції можуть з'явитись резервні машини на випадок поломок. І до хворих карети приїздитимуть не більше, як за 10 хвилин. Ми отримуємо нарікання стосовно вчасності доїзду, але ж не можна виконати норматив, коли в тебе нема на чому його виконувати. Відповідно до програми розвитку екстреної медичної допомоги для всієї України купили більше 1400 машин. Їх розподілили по областях, Вінницькій дісталось майже 40, а ліків для міських станцій вистачить ще на 3 роки. Їх придбали минулоріч за державний кошт. Тоді на медикаменти виділили 9 мільйонів гривень. Довкола постачання швидких в Україні вже розігрівся корупційний скандал. Міністерство охорони здоров'я недоотримало від постачальника на момент припинення контракту 1/3 замовлених спецавтомобілів. Про це чиновники відомства заявили 3 квітня, повідомляє «Українська правда». Загалом міністерство, яке очолювала Раїса Богатирьова, заплатило за швидкі майже 1 мільярд гривень. Проте 544 автомобілі так і не отримали. На Вінниччині почастішали випадки вимагання грошей у підприємців від псевдосамооборони чи несправжнього правого сектору. Спритники можуть не розрахуватися за товар в магазині чи обід у кафе, мовляв, це компенсація за заслуги під час революції. Як вберегтися від псевдогероїв у сюжеті Оксани Святенко? Зайти до кафе, пообідати і піти, не розрахувавшись. Або ж набрати, чого душа забажає у магазині, і не заплатити. Такі ситуації на Вінниччині трапляються все частіше. При цьому зловмисники називають себе майданівцями і вимагають, так би мовити, компенсації за героїзм. Внесіть свою лепту якби в розвиток України, ми от свою вносимо, то ви свою підприємці, займаючись торгівлею, також несіть свою лепту. Тобто не беріть з нас кошти. І розвертаєтесь, ходять підприємці з круглими очима, не знають, що робити в даній ситуації. Найбільше від псевдореволюціонерів страждають підприємці у селах. У декого навіть вимагали гроші. Як приклад, я село не буду називати, тобто ситуація була така, що є село і там під дорогу кілька магазинчиків є. Приїхала група, представилася самообороною, ну псевдосамообороною, не хочу ображати колег. Приїхали, сказали, через 20 хвилин ми будемо їхати назад, давайте нам по 2 чи 3 тисячі гривень. І що, проїхалися, і люди віддали, тому що люди побоялися, бо їхнє майно не захищене, будинки не захищені, магазини не захищені, автівки не захищені. Хто такий був, до цих пір невідомо. Подібних випадків десятки, каже представник ради підприємців при міському голові Едуард Кренцен. Але бізнесмени це не розголошують, бояться. Всі ж пам'ятають, коли, допустим, в 90-х був бандитизм, рекет, все таки, більшість підприємців обращалось, і як би... Все, кто этим делом занимался, оказались немножко в другом месте. Поэтому я все-таки больше, что это страх. Такі вчинки псевдомайданівців ганьблять ідею революції – жити у справедливій, цивілізованій країні. Аби іменами справжніх героїв не прикривались, громадські формування взялися захищати підприємців від мародерів. Щоб вони бачили в нас підтримку. Не підтримку таку, що сьогодні нам позвонили – ходіть, заступіться за нас, а ми вечором приходимо, заплатіть наш, а просто іскрення от, допомога. Хай працює, піднімають економіку держави. Зараз важко, ворог на границі, знаєте, от, а ми провоювали, ми знаємо щось таке. От, то ми боїмося, що самий страшний ворог для держави – це коли безлади проходять внутрі держави. Зазіхання злочинців активісти Майдану відтепер присікатимуть. Обіцяють за підтримки правоохоронців у межах закону. Свої наміри вже оприлюднили у відкритому листі до мешканців області. Кухарі, бармени, столяри та будівельники – найбільш затребувані спеціалісти Вінницького ринку праці. За висококваліфікованими майстрами таких професій роботодавці стають у черги. Отже, спеціалісти Лівобережного центру зайнятості закликають випускників шкіл зважити на ринковий попит та вступати до професійно-технічних училищ. Тим більш, що навали абітурієнтів до цих навчальних закладів зазвичай немає. А отже, і не виникає проблем із вступом.
Ключ та гайка – головні атрибути автослюсаря. Саме цій справі навчається Максим Мельник. Каже, з кожним роком його майбутня професія стає все більш актуальною. Машин на дорогах більшає, хороших спеціалістів мало. А головне – вона для справжнього чоловіка. Ну, щось там варити – це все не чоловіча справа. От гайку закрутити, щось таке – то це чоловіче. І би з автослюсарів би машини не їздили, бо пішком би всі ходили. А от Оксана Камбулова просто живе творчістю. Для себе обрала професію художника-оформлювача. Певна, уміння перетворювати прості речі на шедеври мистецтва завжди цінується. Краса з моди не виходить. Це краса, без нього ми не зможемо. Тому що навіть свідомо оформити якось, намалювати щось на ньому всередині, та же кераміка, чи може Петриківським розкрасити. Це те, що ми бачимо, воно нам потрібно. Без нього, я вважаю, буде просто не так цікаво. Робітничі спеціальності сьогодні найбільш актуальні на ринку праці, каже директор Лівобережного центру зайнятості Олена Лутохіна. Проте міська молодь навчатись їм не поспішає. Все більше – випускники з районів. Зацікавити майбутніх абітурієнтів профтехучилища намагаються на ярмарках професій. Їх проводять кілька разів на рік. Прежде всего нужны кухаря, нужны бармены, нужны официанты, нужны газоэлектросварщики, столяра, нужны будивельные профессии, плиточники и облицовщики. Вот эти профессии на сегодняшний день очень и очень актуальны. И хоч великої зарплати роботодавці не обіцяють, проте перше робоче місце гарантують. А це шанс відточити свої навики і стати висококваліфікованим, а відтак і затребуваним фахівцем. Одні шукають роботу, інші успішно заробляють. Вінницьке Міндоходів нарахувало 27 мільйонерів за минулий податковий рік. Хто вони – секрет, але податки сплачують у Вінницькій області. За тиждень у православних християн Великдень. Тиждень перед святом називають страсним. Це час найбільш суворого посту, коли варто завершити усі приготування до Великодня. Наберіться терпіння та стриманості. Давайте поважати один одного і хай усім нам щастить.